Привіт, вівторок. Це знов ми. Вітаю, друзі! Ви на каналі Є кіно, з вами Олег. І сьогодні ми навчимо вас знову посміхатися і радіти життю, бо за всіма проблемами дехто забув, як це робиться. До вашої уваги жанрова добірка комедійних фільмів і серіалів 2025 року. Багато хто просив саме такий огляд, щоб не витрачати час на пошук комедій на безкраїх просторах інтернету. Якщо вам подобається те, що ми робимо, станьте спонсорами Є кіно. Ваша підтримка – це не просто 25 гривень на місяць, це можливість і надалі створювати разом із нами якісний україномовний контент. І, звісно ж, підпишіться, натисніть на дзвіночок і поставте палець угору, щоб україномовний Ютуб звучав голосніше за будь-які чисельні російські канали. Мені ще ніколи не було так весело. Представляємо м'ячі вгору. Чому ніхто цього раніше не придумав? Офіційним презервативом Бразилії 2025 стають м'ячі вгору. Божевільний матч – американська комедія з елементами бойовика від режисера Пітера Фаррелі. Головні ролі в фільмі виконали Марк Волберг і Пол Волтергаузер. У центрі історії двоє маркетологів, які приїжджають до Бразилії на фінал чемпіонату світу з футболу, але замість гучного успіху вляпаються в міжнародний скандал. Там має бути наш талісман, а не якийсь хот-дог. Хочеться заїхати цьому трутню по прутню. За сюжетом фільму герої проштовхують доволі божевільну рекламну ідею для чемпіонату світу, а потім під час п'яного святкування примудряються зірвати фінальний матч і накликати на себе гнів уболівальників, чиновників і навіть кримінал. Тож замість кар'єрного злету на них чекає шалена втеча через Бразилію, де кожен новий крок тільки сильніше затягує їх у хаос. Тож, якщо любиш дурнуваті, гучні і навмисно безсоромні комедії 18+, з погонями, скандалами і абсурдними ситуаціями, божевільний матч може стати дуже веселим сюрпризом. Біс, це ж крокодил. Я думаю, це алігатор. А це справді має значення, якщо він нас зжере. Alice is going to be heading off to college soon. I'm going to play soccer in Connecticut! How you dealing with it? All I want is for her to live with me until I die peacefully. And then she can go off and make whatever mistakes a young woman in her 70s might make. Правдива терапія, комедійна драма про спокусу, казати людям правду в лоб без прикрас. От тільки головний герой Джиммі, психотерапевт, і така чесність швидко перетворює його роботу на суцільний хаос. Він вирішує забити на професійну етику і говорити клієнтам усе, що думає, і це запускає ланцюг дивних, смішних і часом болючих наслідків. Акторський склад третього сезону залишився майже незмінним, а серед несподіваних камео – зірка назад у майбутнє Майкл Джей Фокс, який справді живе з хворобою Паркінсона, і це додає серіалу ще більшої людяності. Waiting for Parkinson's. You? His haircut. В новому сезоні Аліси готується до коледжу, і Джиммі вчиться відпускати доньку, хоч йому це дається неймовірно важко. Брайан і Чарлі готуються стати батьками, а невгамовна Геббі намагається розібратися зі своїми стосунками та роботою. І хоч Пол у виконанні Гаррісона Форда розуміє, що Паркінсон прогресує, він приймає життя таким, як воно є. З усіма його складнощами і радісними моментами. Hey, Paul. Want to do it with me? I actually do. Awesome. Не віриться, що вже середина випускного року. Час летить, що скажене, коли ти 15 годин на добу в слюні. Мені скоро до коледжу поступати, дівчини не було, а Грін вона сама. З ботанами не тусує. Та хто знає, може їй набридли впевнені в собі хлопці з витонченими щелепами та величезними Тед «Третій зайвий» – приквел брудної комедії Сета Макфарлейна про магічне ведмежа, його найкращого друга Джона та їхні нескінченні веселі пригоди. Серіал отримав продовження на другий сезон, і в акторському складі знову Макс Берголдер, Алана Юбак, Скотт Граймс, Джорджа Вігем, а Сет Макфарлейн повертається як режисер і сценарист та, звісно ж, голос хулігана Теда. і тепер здоровий лоб, а це означає відповідальність. Сюжет другого сезону переносить нас у 1994 рік. Джон закінчує школу, а Тед, як завжди, допомагає друзяці всім, чим може. Тож знову будуть дурнуваті витівки, відверті сексуальні пригоди й ті самі фірмові наркотичні жарти.
Усе б нічого, але неповнолітній діточок краще прибрати від екранів, бо, як нам здалося, матюків у серіалі більше, ніж звичайних слів. Джолі, ти мені друг чи лопох? То чи не міг би ти взяти дачку Блер і наглянути за мною, доки в мене буде жорсткий ведмежий секс з місіс Робачек? Теді, це буде честь для мене. Дякую вам усім. Я шукаю таку, як ви. Ти що, пікапер, діду? Ні, я стриптизер. Ти нагадуєш мені один фільм? Бонд? Ні, Паддінгтон. Фільм «Глибоке прикриття» – британська кримінальна комедія з елементами бойовика від режисера Тома Кінслі. Проект є оригінальною історією, яка поєднує абсурд, напругу і чорний гумор у стилі Гая Річі. Серед акторського складу – Брайс Говард, Орландо Блум і Нік Могамед. За сюжетом поліція вербує 3 акторів-імпровізаторів, щоб під прикриттям провадити їх у злочинний світ Лондону. Керуючись принципом «завжди кажи так», вони намагаються органічно, а частенько й дуже незграбно влитися в банди грабіжників, водночас намагаючись не виходити з образу. І поки навколо панує кримінальний хаос, ця трійця більш схожа на невдалий стендап, ніж на спецоперацію. Але хто сказав, що ловити злочинців не можна з гумором? Цей фільм – справжня знахідка для фанатів британського гумору, шанувальників кримінальних комедій і всіх, хто цінує нестандартні сюжети з акторським драйвом та шаленими імпровізаціями. Ви за 2 дні зробили те, що ми робили 2 роки. Я не можу вас відпустити. Привіт, татку. Допоможи мені. Дребіне, грабіжники, яких ти відправив у реанімацію, будуть позиватися. Відколи це копи дотримуються закону? Він що, серйозно? Це ж ні. «Голий пістолет» – це повноцінне перезавантаження легендарної кримінальної пародії, яка доводила до сліз від сміху ще у 90-х. І так, тепер у головній ролі не Леслі Нільсен, а Лайм Нісон. Цього разу він грає сина того самого Френка Дребіна. Культового копа з нульовим відчуттям такту, але з шаленою здатністю виживати в найнеймовірніших ситуаціях. І хоча Нісона ми звикли бачити в ролях кілерів, батьків-месників і серйозних дядьків, тут все інакше. Він падає, ковзає, плутає зброю з пеном і розкручує справу, в якій винні всі, включно з ним самим. Сюжет поки тримають у секреті, але обіцяють абсурд, перестрілки, дурощі на кожному кроці і той самий фірмовий гумор, який зробив франшизу культовою. Ну, нехай. «Голий пістолет» для тих, хто скучив за комедіями, що не боялися бути тупими в найкращому сенсі цього слова. Бо сміх – це теж зброя. Особливо, коли тримаєш її не за той кінець. Хто ви такий? Френк Дребін молодший. Поліцейський патруль. Дре, кицю, вдихни. Що трапилось? Діджеї зникли, а туалет забитий. Тобі за 30, а ти все ще влаштовуєш вечірки? Приготуйтеся, це буде наша найкрутіша вечірка. Ми ж не готові. Ми ніколи не готові. Клубний зомбі-апокаліпсис – хорор-комедія від режисерки та сценаристки Тіни Ромеро. Доньки того самого Джорджа Ромеро, батька сучасного зомбі-кіно. Фільм свідомо подають як омаж його спадщині, але з власним настроєм. Це перша повнометражна робота Тіни Ромеро, а ідея виросла з її реального досвіду в нью-йоркській нічній квір-тусовці. Навіть не хочу уявляти, що це насправді означає. Нема чого боятись. Це шоу, а не питання життя та смерті. Відчиняйте двері. Сюжет цієї комедійної суміші від заходу до світанку та ніч живих мерців розгортається у якомусь затрапезному нічному клубі, який навіть не спроможний організувати нормальну квір-вечірку з пристойними діджеями. І саме тут, у найгіршому місці для апокаліпсису, починається зомбі-нашестя, яке нарешті додає клубу довгоочікуваної шаленої популярності. Усе одразу. І мертві, і живі. І де ж тут справедливість? Клубний зомбі-апокаліпсис. Як пройшов день? Сусідський пес насрав у дворі, у дітей в очі, і моє око сіпається. Мені шампанського, будь ласка. Потрібна розрада чи секс для зняття стресу? Що? Жартую. Фільм «Роузи» – британо-американська комедійна драма від постановника фільмів про Остіна Пауерса, режисера Джей Роуча.
проекті ремейком відомого фільму Денні Девіто «Війна подружжя Роуз» 1989 року та заснований на романі американського письменника Ворона Адлера. Головні ролі у новому фільмі виконують чудові британські актори Бенедикт Камбербетч та Олівія Колман. Для тебе, Люба, я здатен на все. Упевнена, що так і є. А вже ж. За сюжетом, життя подружжя Айві та Тео Роуз здавалося ідеальним. В обох перспективна робота, чудові діти, незгасаюча сексуальна пристрасть. Але за фасадом щасливого багаторічного шлюбу криється купа образ і невирішених проблем. Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю. Часом його член у мені, а я й не відчуваю. Коли кар'єра Тео опиняється під загрозою, всі таємниці їхнього непростого сімейного союзу виходять назовні. Більше не бажаючи жити разом, подружжя починає шлюборозлучний процес, та це рішення ще більш ускладнює їхнє життя, яке перетворюється на справжню війну Роуз. Усе це вже занадто. Та невже. Роузи. Hi, I'm the narrator. I'm here to provide facts about Ella McKay. I've worked for her ever since she finished law school, so I'm not exactly neutral. I'm nuts about her. Елла Маккей – комедійна драма режисера та сценариста Джеймса Брукса, яка розповідає про те, як ідеалістка-політикиня балансує між кар'єрою у владі та сімейними проблемами. Серед акторського складу Джеймі Лі Кертіс, Джек Лауден, Вуді Гаррельсон та Емма Макі в ролі Елли Маккей. За сюжетом, Елла Маккей – молода політикиня, яка робить кар'єру у владі. У неї постійні робочі кризи, наради і мрія отримати посаду губернатора. Паралельно вона намагається розв'язати сімейні проблеми, які лише ускладнюють ситуацію. У підсумку їй доводиться обирати, що важливіше – робота чи близькі. І, звісно ж, все це подається з гумором і незручними ситуаціями, яких у політиці та спілкуванні з близькими вистачає з головою. Unemployment or impotence, it's a tough choice. Hey, help her or go to hell. Nice input. Мене звати Щасливчик Гілмор. 30 років тому я вирішив спробувати сили в гольфі. У гольфі, навіть на піку своєї гри, один хибний удар може все змінити. «Щасливчик Гілмор 2» – продовження популярної спортивної комедії 1996 року, де Адам Сендлер знову повертається до культової ролі гольфіста-аутсайдера. Минуло багато років, і тепер гепі-вдівець, який намагається втриматися на ногах після особистої трагедії та фінансового краху. Його мета проста і водночас кумедно абсурдна – заробити чималі гроші на балетну школу для доньки у Парижі. І тут на нього знову чекає стара ворожнеча. Бо хоча шутер МакГевін потрапив до психлікарні та нікуди не подівся. Але тепер до гри долучаються нові суперники, а ще й ціла армія знаменитих камео. Від Бена Стілера і Бена Савді до справжніх зірок спорту і навіть реперів. Результат – дика суміш ностальгії, слепстік гумору та несподіваних появ. Це не просто сиквел, а фан-сервісна вечірка, де старі жарти знову працюють, а нові зірки додають ще більше хаосу. «Щасливчик Гілмор 2» – це доказ, що у гольфі головне не точність, а драйв. І з цим у Сендлера проблем точно немає. Диво повернення. Щасливчик Гілмор. Щасливчик Гілмор. Щасливчик Гілмор. Щасливчик Гілмор. Ми дружимо вже 30 років. Я люблю вас усіх. Пропоную випити за друзів, сім'ю. І щоб знайти свою половинку. «4 пори року» – комедійна мелодрама від каналу Netflix. Серіал є ремейком одноіменного фільму 1981 року режисера, сценариста та актора Алана Алда. Головні ролі у серіалі виконали Тіна Фей, Колман Домінго, Вілл Форте та Стів Карелл. Поїдемо знову кудись? Я хочу туди, де тепло. Відпустка офіційно почалась. Гей, цей готель відстій, хочеш випити? А як же суха осінь? І... За сюжетом, 3 подружні пари – Кейт і Джек, Нік і Енн, Денні та Клод – приятелюють багато років. У них є чудова традиція щосезону вирушати у невелику відпустку. Влітку вони ніжаться на пляжі, взимку катаються на гірських лижах, а навесні та осінню обирають рафтинг та інші розваги. Кожна зустріч старих друзів не тільки будить старі спогади, а й стає каталізатором роздумів про повсякденні проблеми та складнощі. Життя йде своєю чергою і, здається, так буде вічно. Довгоочікувані зустрічі, спільні відпустки та яскраві враження.
Але зненацька з'ясовується, що одна із пар вирішила розлучитися, і це ставить усіх друзів у дуже незвичне та навіть комічне становище. То що ж вони зроблять, щоб виправити ситуацію та зберегти їхню чудову компанію? Ой, секунду. Дякую. Ні. Ви що тут сексом займались? Хто так робить? My cancer's back. I'm too young. I haven't done anything with my life. I know it's cheesy, but everybody has a bucket list. Orgasm with another person. 4 квітня цього року вийшов драматичний серіал під цікавезною назвою «Вмираю, як хочу сексу». Проект натхнений реальною історією Молі Кочан, розказаною у підкасті її подруги Нікі Бойер. Головну роль у серіалі виконала номінантка на премію «Оскар» Мішель Вільямс. За сюжетом головна героїня Молі вже 15 років заміжня за Стів. Живе подружжя швидше за звичкою, яскравих почуттів та емоцій одне до одного не відчуває. І ось жінка дізнається, що має останню стадію раку грудей. Після повідомлення про смертельне захворювання Молі вирішується на відчайдушний крок – прожити відведений їй час так, як їй хочеться. Заручившись підтримкою кращої подруги Нікі, вона йде від чоловіка і наважується на ризиковану сексуальну пригоду, щоб наостанок краще пізнати себе і свої еротичні бажання. У вас реально дратівливі стосунки. Це дратує наших самотніх слухачів. Стосунки не можуть бути міцними, доки триває фаза медового місяця. Випробування – це коли ви поєднаєте життя. Саме це ми і робимо. Яку особливу мить ми розділили. Ніхто цього не хоче повернувся на Netflix з другим сезоном і новими шаленими жартами. Джоан, подкастерка про секс та стосунки, та Рабен Ноа тепер не просто фліртують, вони реально живуть разом. І тут починаються несподівані складності. Боже, не буде Санти? Релігія, родина, традиції, а ще різні погляди на дітей та побут. До того ж, мама Ноа досі вважає декого хвойдою номер 1. Хвойда номер 1 це я? Крістін Белл і Адам Броді знову заряджають хімією, а нові обличчя додають перцю. Лейтон Містер як стара суперниця Джоан, Сет Роган у камео і ще купа веселих типажів. Шоуранери обіцяють легкий гумор, багато іронії та моментів, від яких реально заціпить. Отже, другий сезон покаже, чи здатні такі різні люди зліпити одне життя. І чи вистачить кохання, щоб пройти всі ці випробування. Навіть коли світ навколо сміється та каже, що ніхто цього не хоче. Знаєш, яка в мене мрія? Кохатися з тим, з ким почуваєшся в безпеці. Сподіваюсь, знайшла. Сподіваюсь, ти теж. Я сумую за своїм життям. Я сумую за своїми друзями. У в'язниці твій світ дуже малий. Особливо, коли в'язниця, в якій ти перебуваєш, знаходиться на місяці. Постоялець з космосу – американський научно-фантастичний серіал із добрячою порцією гумору, що нещодавно отримав 4-й сезон. Створений за мотивами коміксів Dark Horse, він швидко став улюбленцем глядачів завдяки своєму унікальному стилю. У центрі сюжету Гаррі Вандершпігель, точніше прибулець, який випадково вбиває справжнього Гаррі, місцевого лікаря, і тепер змушений прикидатись ним. Паралельно він вивчає людство, намагаючись зрозуміти його дивацтва, бореться з екзистенційною кризою і чомусь регулярно вживає горілку. Головну роль із блискучим комедійним і драматичним балансом виконує Алан Тюдік. Справжній майстер інопланетної міміки і саркастичних реплік. У 4-му сезоні Гаррі потрапляє в полон до інопланетної раси сірих і опиняється на їхній місячній в'язниці. Ізольованій базі, з якої неможливо втекти, принаймні на перший погляд. Тим часом на Землі його зовнішність привласнює загадковий прибулець на ім'я Манти. Істота з темними намірами, яка абсолютно не в курсі етики, моралі та навіть базових людських понять. Поки один Гаррі шукає спосіб повернутися на Землю, інший його двійник готує справжній міжпланетний хаос серед нічого не підозрюючих жителів містечка Пейшенс. Милий, я удома. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.